Оце тут, дивіться, як воно надірвало калідоран. Заходьте. Валентина Дорошенко – самотня 86-річна жителька села Дзюбівка. Від її хати до складів 6-го арсеналу трохи більше кілометра. Бабуся показує латані стелю та сволок. Це – наслідки вибухів боєприпасів 2 роки тому. І це до ладу вона приводила власним коштом. Тут було страхіття Господнє. Піч лопнула надвоє там. Так. А там зимовка, вон заходьте там. Її топити не можна, звісно, вже сказали мені далі, що топити не можна. Сказали будівельники. Вони робили людям ремонт за гроші місцевого підприємця. Грубо просто укріпили, полагодити її вже не можна. Тепер пані Валентина користується лише підлатаною піччю. Каже, інколи взимку будинок прогрівається не більше, як до 2 градусів тепла. Отож витоплю на печі в куто і одежу на себе понатягаю і тамочки сиджу. Від держави жінка не отримала ані копійки компенсації. Шибки склили волонтери, посунуту ударною хвилею стіну в хаті ніхто не виправляв. Оце провода, що йдуть у мене, так вони так хиталися, коли воно як дало, так оцю стіну туди посунуло, що натягло провода. Валентина каже, зробила все, що змогла. Нині ж сарай так і стоїть потрісканим, а двері у літній кухні, де бабуся куховарила, 2-й рік забиті, оскільки газу в будинку немає, готувати ніде. Гарячу їжу їй приносить сусідка Галина Гузій. Вона живе у селищі Дружба. Раніше у цій хаті у Дзюбівці проводила всю весну, літо та осінь. Зараз навідується на дачу, коли везе бабусі їсти. Ось, дивіться. Ото, що змогла, попідпирала. Бо попадало. Сказали, не жиле поміщення, а я ж тут і сидіти через це не можу. Тут ми з дочкою, як суміли були, так замазалися. Жінка каже, їхньому господарству допомогу надавали матеріалами. 25 цеглин, 4 дошки, мішок цементу та шифер. На сарай, розкрило ж було сарай, дали 45 листків шиферу. Просто виплакала вже ж. Нагадаємо, у 2018 році з резервного фонду Кабмін виділив 100 мільйонів гривень на усунення наслідків вибухів на 6-му арсеналі. З них використали майже 9 мільйонів. Решту освоїти не встигли, тому вони повернулися в державний бюджет. Через це, зокрема, не завершили ремонт у школі в Дружбі. 5 січня приїхала прокуратура і зупинила відновлювальні роботи. Підрядник повинен був завершити це до нового року. Але не встиг. І в зв'язку з цим повернув більше 100 тисяч, і в нас залишився спортзал не зроблений. Мені держава це зробила. Вибачте мені. Дайте хоч що-небудь. Оцінили вони, приїхали, оцінили в 138 тисяч. Ну як ці 138 тисяч жду, як із цього, манну небесну. За даними облдержадміністрації, ремонту потребують 73 будинки та 4 об'єкта соціальної інфраструктури. Начальник управління реального сектору економіки Юрій Сухомлін каже, у минулому році Ічнянська міськрада виготовила проєктну документацію на відновлення усіх будинків. Її затвердило Міністерство розвитку громад. На ремонт загалом просили 8,9 мільйонів гривень. Нам було проєктом розпорядження Кабміну запропоновано 1,5 мільйона. Зрозуміло, 1,5 мільйона вони не відповідали ні експертним висновкам Мінрегіону. Не можна було навіть розподілити, тому що не будеш одній сім'ї, скажімо так, робити ремонтні, а інші не будуть. Каже, цього року облдержадміністрація тричі зверталася до прем'єр-міністра та до Офісу президента. Відповідь отримали у жовтні. Відповідь Мінекономіки, що зазначені витрати не можуть фінансуватися за рахунок резервного фонду державного бюджету, і запропоновано шукати кошти з інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук та Роман Закревський. Новини на Суспільному.